Обідемося. Обідемося, Славі. Та вернися, ми більш не будемо. Це ми сівірній, мабуть, пішли. Данило. Чого грустимо? Дорога плоха. А де дорога? Не доділа. Ти лялічка, лялічка, лялічка мені. Надо. Позвонок, щоб ти чув, хребці розтягуються і потім назадися. Розкрутіться, поняв? О. Це для розпівки, щоб не поняв. Иисуса Христа и будем просить, чтобы он благословил это собрание все. Сладкие, сладкие силы уста. Часто тебя волнует вопрос, для чего живешь?